Добрий день усім. В ефірі районна редакція радіомовлення. Я Надія Меленець і це рубрика «Face to Face» на Радіо Кор. Уже за декілька днів, а саме 25 жовтня, відбудеться важлива подія для кожного українця – вибори. І сьогодні ми поспілкуємося з одним із кандидатів на посаду міського голови Коростишівської об'єднаної територіальної громади Ігорем Мартинюком. Доброго дня. Доброго дня. Ігор Мартинюк, кандидат на посаду міського голови. Так, так. Розкажіть трошки про себе, більше для наших виборців. Народився і виріс в місті Коростишів, де й проживаю. Одружений, маю троє дітей. Виховую, навчаються в місті. Так коротко про себе. На даний момент я депутат міської ради. З 17-го року, в 16-му обрався, в 17-му році став депутатом міської ради. Працював майстром цеха, на даний час не працюю. У мене 3 місяці назад народилось третє дитя. Зараз вибори, гляджу дитя, чекаю до виборів. З чим вас вітаємо. Дякую. Що спонукало вас до рішення балотуватися на посаду міського голови? Ну, дивіться, як я й казав, я як батько трьох дітей, я хочу, щоб мої діти жили, навчалися, росли у достойному місті, яке відповідало всім рівням європейського стандарту. Щоб вони ходили в гарні школи, в гарні садочки, з гарним освітленням місто було, з гарними дорогами. І щоб центр міста відповідав нашим критеріям, такі, як ми ставили, що ми центр гранітної столиці України. Щоб ми дійсно це втілили в мету. Оце мене спонукало. Наші села, які дійшли в громади, щоб вони не виживали, як на сьогоднішній день, а жили, розвивалися і процвітали. От це основний мій стимул, який я вирішив йти на посаду міського голови. Які моральні якості мають бути у посадовця такого рівня? Моральні якості, саме першочергове, він має бути капітаном своєї команди. Організовувати роботу. Без цього рухатися далі ми не зможемо. Перше чергове завдання для будь-кого, хто буде міським головою, це організувати роботу міської ради. Міської ради, депутатського корпусу і апарату міської ради. Це має бути єдина команда, яка має працювати на розвиток нашої громади. Ніколи не буде в нас результату, коли буде окремо депутатський корпус, окремо апарат міської ради, окремо голова. Це має бути єдиний орган, який працює на громаду і на людей. Ви балотуєтесь від якої партії і за якими критеріями формувалася ваша команда? Ви йдете з командою? Я балотуюся від радикальної партії Олега Ляшка. Я є член партії радикальної Олега Ляшка з 16-го року. Нас команда, ми представлена фракцією в міській раді на даний час. І у нас команда підібрана, люди свої, вже давно партійці, всі майже партійці у нас. І команда в мене сильних людей. Ну, а які головні завдання вашої програми? Передвиборчі на міського голову? Так. Дивіться, я б хотів, пишуть багато зараз кандидатів, пишуть програми, збудують це, построють це. Все звичайно добре. Я б хотів почати розмову за рахунок чого. Для того, так, щоб щось будувати і розвивати, нам потрібно знати, де і за чого ми будемо брати кошти. Перше завдання – це збільшення фінансування, збільшення надходжень до міського бюджету. Перші критерії – землі. Нам перейшли землі. Недавно президент підписав остаточний указ землі громадам. На цьому ми втрачаємо мільйони гривень в рік. Це перше. Друге – торгівля. Торгівля тютюном, торгівля алкоголем. Це податок нашій місцевій. Багато магазинів, де немає ні чеків, не видають. Там лише за виключенням деяких. Це також мільйони гривень до бюджету. Третє. Міський ринок. 5 років міський ринок не сплачує вже податки в міську раду. Ми втрачаємо мільйони. Ми судимося, сваримося, нам настав час домовлятися. Ми не можемо надалі втрачати. Четверте. Комунальні підприємства. Вони не можуть бути збитковими. Вони не можуть бути дотаційними збитковими. Вони мають заробляти кошти. Ну, якщо ми заробимо ці кошти, повернемо, тоді нам вже можемо тоді говорити про те, що ми будемо розвивати, що ми будемо строїти. Першочергово, звісно, центр міста. Якщо ми називаємося гранітною столицею України, то я вже не пам'ятаю, коли капітальний ремонт робився в центрі міста. Друге, освіта.
освіта. У нас дві школи, третя і перша школа в аварійному стані на сьогоднішній день. Це питання, яке стоїть зараз на часі, гостро треба його вирішувати. Ви в якій школі навчався? Я навчався випускник третьої школи зі знакою закінчив третю школу. То вам болить? Мені болить, я третій школою проблемою займаюся і сьогодні, і раніше, і завжди. І буду займатися незалежно від результатів виборів цих місцевих. По освіті, далі, по освіті. Розвиток освіти має бути в пріоритеті нашої громади, оскільки діти – це наше майбутнє, це наше все. Одна з програм в мене стоїть премії не чиновникам, премії кращим учням школи. Виграла дитина обласну олімпіаду, маємо видати дитині премію і видати премію так само профільному вчителю, якщо це виграла з фізики чи з математики. Буде зацікавлене і дитя, буде зацікавлений і педагог, і заінтересований морально, і матеріально. Що по освіті ще? Якісне харчування. Ми зараз командою запустили один з пілотних проєктів по другій школі. Заміна харчування, введели ФОПів. Багато дітей задоволені, багато батьків задоволені. Коли я казав, якщо ми збільшимо надходження до міського бюджету, ми зможемо запровадити безкоштовне харчування, пільгові категорії ми зараз заповнюємо, потім початкових класів ми можемо повністю забезпечити безкоштовним, але основна проблема – якість харчування. Ми за якісне харчування, щоб діти їли якісну їжу, щоб вони хотіли, ми запустили чергу в столову дітей, щоб дитя приходить, в мене діти в другій школі навчаються, вони довольні, ми таке пробували, ми на другий день таке, дійсно це потребує і ця проблема по всіх школах. Я розумію, це новинка, там, зведення ФОПів, але в Житомирі працює і прекрасно, і батьки довольні, і просто збільшити фінансування на харчування дітей. По аварійних школах сказав, по освіті преміювання сказав, харчування сказав, розвиток сіл. Це болить в мене теж це питання. Я з передвиборчою агітацією об'їхав села. Люди, не живуть, люди виживають, чесно вам скажу. До села мають бути якісні дороги і сполучення маршрутне. Раз в тиждень ходить маршрутка з села. Люди з людиною спілкуються, люди кажуть, ми не їдемо їсти купляти в базар. Ми не їдемо там одяг собі купувати. Ми їдемо першим ділом в аптеку таблетку купити. Бо якщо, не дай Бог, давлення чи заболіла голова, то ви ФАПи закриті. Що хочеш людям робити? ФАПи в селі, це обов'язково входить в мою програму. Співпраця з іншими фондами. Коли ФАПи в нас строїлися по області, в тих громадах залучення коштів в нашу громаду. Наша громада не залучила на ФАПи жодної копійки. Коли ми подавали на ДФР, щороку подаємо проекти. Третя школа, перша школа, аварійна, там, музична школа. В 17-му році, якщо я не помиляюсь, нам лише будинок дитячої творчості з фонду ДФР попав. І за останні 3 роки, уявляйте собі, ми проекти подаємо щороку. Відповіді ми отримали аж нуль. Ні на один проєкт ми кошти не завели. Ми не сиділи без діла, ми своєю командою радикальної партії, фракції, яка у нас була, завели дійсно громаду і реалізували 2 понад мільйонних проєкти по другій школі. Перше – це заміна даху і часткова термосанація вікон в другій школі. Завели, потім на наступний рік ми завели побудову нового стадіона штучним покриттям в другій школі. Також проєкт вже завершено. Працюємо далі натхненно по третій школі. Ви уявляєте собі, в 17-му році ми зайшли, стали депутатами. Нам на баланс районна рада передала заклади освіти, школи. Передали третю школу. Без комп'ютерного класу, без внутрішніх санвузлів, без інтернету. Принтера не було в третій школі, де навчається 600 дітей. Ми вирішили там, що допомогла обласна організація, що своїми силами, що з міської ради. Зараз є і комп'ютерний клас, і санвузол внутрішній збудований, і принтера вже купили. Інтернет провели безкоштовно в школу зараз, буквально на днях завершили вже роботи, там залишилося фінальний фініш. Далі будемо працювати. Криша аварійна, як казав, і перша школа дуже в страшному стані. По селах сказав, ФАП в селі має бути, і збереження сільських шкіл обов'язково. Забрати школу з села, це взагалі можна про село забути. Там ситуація катастрофічна, люди виїжджають з сіл. Робота,
проводиться. Ну, треба проводити роботу з аграріями, щоб вони забезпечували роботу. Ну, розпочинали вторинну переробку цієї агропродукції, щоб більше робочих місць, щоб людям було де робити. Людина жде, сидить, каже, це може піду у кочегарі, де щось зароблю вночі, там зимою, як в клуб, там, чи в сільраду. Це один заробіток в селі. Роботу в село, потім страшна ситуація з криницями. У нас в обласному штабі проводився нарада з вченими з Києва, приїжджали екологами. Може статися така ситуація, що через 50 років взагалі поверхневих вод, так як в Житомирській області, може зникнути. Це криниці, річечки, маленькі річки. І ця проблема вже потребує сьогодні втручання і негайно розпочинати роботи підготовчі. Є програма напрацьована, як цьому запобігти, що робити, це все в нас є. Дорога обов'язково повинна бути в село, дорога і сполучення з села до міста. Пільгові категорії, звичайно, по селах це дуже важливо. Освіта в селах, школи треба зберегти, але так само я ж кажу, якщо ми зберігаємо школи, школи ці мають давати якісну освіту, а не посередню освіту. І має бути обов'язкова альтернатива. Якщо дитя хоче навчатися в міській школі, місцева влада має забезпечити підвіз і навчання дітей в опорному закладі. У нас п'ята школа, навчається 700 дітей, розраховано близько до 1000 чи до 800, 150 місць вільних в п'ятій школі. Тобто можуть ще долучатися діти сіл без питань. Матеріальна база одна з найкращих, а може й найкраща в місті. Класи нові хімії, фізики, ну, потужна школа, якщо діти хочуть долучатися, це має міська влада забезпечити їх доставку і туди і навчання. Ти хотіла запитати, по бажанню батьків? По бажанню батьків обов'язково має бути альтернатива. Якщо дитя хоче здобувати там вищу, я розумію, да, в селах ми не зможемо забезпечити там якість таких рівень педагогів, ну, як є там в п'ятій школі чи в любій міській школі. Але дитя має, батьки мають по-любому мати право на вибір. Скажіть, будь ласка, в області культури ви розглядали які питання? В області по селах. По селах мають дійсно ці клуби мають працювати, а не простоювати. Мають бути бібліотеки, мають бути якісь організовувати вечори. Особливо для людей пенсійного віку, їх там особливо молоді там небагато. Перегляд якихось кінофільмів має організовуватися, хоча б на вихідних днях. Якісь не раз в рік свято села. Якісь вечорниці. Вечорниці, там, багато свят. Да, приїжджає відділ культури, має над цим працювати. Це обов'язково, бо люди там і так на грані, я кажу, а ще якщо їх геть забудь, то це не вихід для них. Ну ви розумієте, що на любі проекти потрібні кошти. У бюджеті їх катастрофічно немає. Під силу от реально я вам назвав 5-6 позицій, по кожній це мільйони гривень. Реалізувавши цих 5-6 позицій, ми збільшимо доходи міського бюджету. Тобто бачення є. Я ж з цього і розпочав, що поки ми не збільшимо, нам спочатку треба розібратися з цими податками, з тими, так, звичайно, команда і збільшення бюджету. Далі сідаємо і працюємо. Ну, громада завжди буде успішною, коли вона буде розвивати багато галузей. У нас камінна обробка. Які ще ви бачите в нашій громаді, які галузі можна розвинути, і чи є для вас актуальним забезпечення робочими місцями, тому що молодь від'їжджає за кордон, роботи практично немає. Звичайно, треба вести перемовини з великими компаніями, з великими холдингами, які строять і будують зараз нові заводи. Дивіться, наведу два приклади. Оліївка, Кромберг-Шуберт, збудували. Новоград-Волинський, Церсаніт, завод, збудували. На що, гірше транспортне сполучення? Чи ми далі від Києва? Ми так само біля траси Київ-Чоп. Виділяємо землю, заводи міністрів, хай будують. Кромберг-Шуберт їздить в Коростишів, забирає людей на роботу автобусом. Вести з ними перемовини, хай вони будують в нас якийсь філіал, хай складають тут. Звичайно, тільки за введення інвестицій в місто має бути пріоритетом. Не коли інвестор приходить і обпихають по кабінетах, там не так, там не так, там не так. Має бути зелене світло. Прийшов інвестор, хоче будувати, має не то, що згоду надати. Можемо надати земельну ділянку, можемо спілкуватися з облрем, підключення якесь проплатити.
Це в наших інтересах. Це люди будуть забезпечені роботою, потім податки. Так само податки так. будуть платитися в громаду. Це ще одне джерело надходження. Це звичайно, да, у нас гарна географія розположена. Не на трасі. Ну так, і інвестор – це прибуток для громади. Це звичайно. В разі обрання вас на посаду міського голови, чи готові ви зустрітися з нами, щоб ми могли порівняти ваші обіцянки і дії? Звичайно. Сразу я вам обіцяю. Тоді якби домовляємося. Домовляємося. З нами був кандидат на посаду міського голови Коростишівської ОТГ Ігор Мартинюк. Дякую вам. Дякую вам.